ті, хто кує перемогу в горнилі війни. Ті, для кого честь і відвага – не просто слова. Ті, хто жертвує собою заради України. Заряджаю. Постріл! Загартовані боями та сонцем. Ми летіли над річкою Дніпро майже весь час. І так світало, гарно було. І він так каже мені в ефір: «Як таку красу можна віддавати?» Я теж подивився. Мені так якось аж мурашки пішли по шкірі. Я кажу: «Так для того ж летимо, щоб не віддавати. Що треба боротися за те, що наше, ні в якому разі не віддавати». Цей діалог назавжди закарбувався в пам'яті льотчика 299-ї бригади тактичної авіації імені генерал-лейтенанта Василя Никіфорова. Того дня, 25 лютого 2022 року, він виконував бойове завдання у парі з Геннадієм Матуляком. Один з найдосвідченіших пілотів бригади в перший день повномасштабного вторгнення знищував ворожі колони над Херсонщиною і над рідною Миколаївщиною. Побратим Геннадія Матуляка розповідає. Він народився у Миколаївській області 29 квітня 1977 року. Закінчив Харківський інститут льотчиків військово-повітряних сил у 98-му. Проходив службу у місті Вознесенськ на посадах старшого льотчика, льотчика, начальника відділення підготовки даних. Війну він зустрів командиром першої ескадрилії 299-ї бригади тактичної авіації. І 25 лютого він у складі пари зі мною полетів на знищення переправою через річку Тетерів, 50 кілометрів північніше Києва. При підльоті до міста Києва він мені сказав, що його у захват взяв ворожий винищувач. Буквально за 7-8 секунд сталося влучання ракети в літак. Я мав терміново відвертати, інакше я врізався би просто в нього. Коли я повернувся вже на бойовий курс, подивився в дзеркало, я парашута не побачив. Ми якраз пролітали населений пункт Глібівка. І мені здалося, що він якраз його перетягнув в той момент. І, можливо, через то теж не зміг катапультуватись. Підполковник Геннадій Матуляк загинув 25 лютого 2022 року, коли героїчно відпрацював по російській техніці в районі Гостомеля. Під час повітряного бою російський винищувач влучає у літак Геннадія. Аби захистити село, над яким перебував якраз літак, чоловік відводить уражену машину якнайдалі. Аж тут друге влучання, яке не залишило шансів. Літак впав за кілька кілометрів від населеного пункту у лісосмузі. Що таке війна, Геннадій Матуляк дізнався ще у 2014 році, коли у складі 299-ї бригади брав участь у бойових діях на сході України у складі сил антитерористичної операції. Допомагали штурмовики бригади і під час виходу українських підрозділів з Іловайська 29 серпня 2014 року. Пілоти Су-25 нищили техніку і живу силу російських частин та проросійських бойовиків, які перекрили тоді шлях виходу з Іловайська. У 2015 році на святкуванні 24-ї річниці Незалежності України бригада отримала бойовий прапор з відзнакою за мужність та відвагу. А 30 грудня того ж року бригаді було присвоєно ім'я генерал-лейтенанта Василя Никіфорова. 24 серпня 2022 року бригада знову отримала почесну відзнаку за мужність та відвагу. Досвідчені пілоти були наставниками для молоді, випускників Харківського авіаційного університету, які за розподілом прибували до Миколаєва у 299-ту бригаду тактичної авіації, розповідає літун про побратимів. Було дуже повага через те, що вони приймали бойові дії ще з 15-го року на Донецькому, Луганському напрямку. Тобто це були бойові льотчики, в них було чого повчитися. Всі розуміли, що в країні не легке становище і треба один одному допомагати. Тому молодь приймали і всьому навчали, ніколи не відмовляли ні в чому. З теплотою згадує побратим Вадима Благовісного, який загинув 7 вересня 2022 року під час виконання бойового завдання. Похований Вадим на Чернігівщині,
14 вересня йому мало б виповнитися 27 років. Вадим був дуже світлим, він завжди посміхався, він завжди підтримував, ніколи не давав опускати руки. Останній політ вони полетіли працювати по скупченню ворожої техніки та живої сили противника. І вже на поверненні до аеродрому виліту його наздогнала ворожа ракета Р-37 з винищувача. І Вадим, на жаль, загинув, тому що ця ракета майже не залишає шансів на порятунок. В неї дуже велика вибуховий заряд. За підтвердженими даними, наданими з розвідки, більше 30 одиниць автотранспорту та більше 100 втрат живої сили противника. І це я вам назвав тільки за один виліт його крайній. А взагалі за майже сотню бойових вилітів він завдав ворогові потужних втрат більше як 100 одиниць знищеної броньованої техніки, понад 80 автотранспортних засобів, близько 40 автоцистерн паливно-мастильних матеріалів та понад 800 осіб живої сили противника. Він літав майже по всій Україні, це тобто Миколаївська область, Херсонська область, Луганська, Донецька, Харківська і навіть північний напрямок, Київська область, коли саме були бої за Гостомель, за Ірпінь, навіть в тих боях він приймав участь. Підполковник Вадим Благовісний – один з чотирьох льотчиків 299-ї бригади, іменами яких названі вулиці в Миколаєві. Окрім вулиці Вадима Благовісного, у місті відтепер є вулиці Геннадія Матуляка, Данила Мурашка, Єгора Середюка. Усі вони – герої України, нагороджені цим найвищим званням посмертно. Усі служили у 299-й бригаді тактичної авіації повітряних сил. Про майора Данила Мурашка побратим згадує з хвилюванням, адже знали один одного ще зі студентських часів. Данило був завжди веселою теж людиною. Він насправді не дуже хотів літати на Су-25-му. От коли був розподіл на третьому курсі, по його результатам іспитів його було направлено на Су-25-й. І він закохався в цей літак. От особливо, коли почалась війна, він побачив, що саме Су-25-ті виконують дуже велику роботу. Кожен літак, він відповідає за свою задачу. Наприклад, для штурмової авіації це наземні цілі. Ми не можемо працювати по ворожих винищувачах, по ракетах ворожих збивати. Він був призначений саме для фронтової підтримки військ. Допомога військам ближньої лінії фронту. І Даньку, я думаю, це теж зацікавило. В нього родичі приймали участь, але на землі, у бойових діях. Данька, він на свій вік молодий, здійснив 141 бойовий виліт, знищив близько 70 одиниць броньованої техніки, понад 80 транспортних засобів, близько 30 автоцистерн паливо-мастильних матеріалів, і близько 600 осіб живої сили противника. Він неодноразово здійснював вивід авіаційної техніки з-під авіаційних і ракетних ударів противника, але 27 січня 2023 року вони полетіли парою, вони мали виконати завдачу на Донецькому напрямку, і тоді знову російський винищувач, який не спрацював тією ж самою підступною ракетою Р-37, і вразив Данила, теж не залишивши йому шансів на порятунок. Він загинув з думкою про те, що треба допомогти нашим, треба очистити нашу неньку від цієї нечисті. У свій крайній виліт Данила попросився сам, бо не міг інакше. Нестерпно було чекати на землі, знаючи, що підтримка авіації дуже потрібна українським воїнам, які ведуть важкі бої з переважаючими силами російських військ. І це можна сказати про кожного пілота, який у небі захищає Україну. Є у авіаторів і свої традиції. Коли льотчик вперше вилітає самостійно на бойовому літаку, після прильоту його достають з кабіни, ні в якому разі він не може стати на ноги землею. Його підкидають і б'ють об бортовий номер стільки раз, скільки там написаний номер, але плюсують цифри, якщо це двозначне число. І стільки раз б'ють об борт. Це щоб було легке становлення на крило. Щоб це показали найгрубше, що може бути, щоб у нього було в цій його льотній кар'єрі. А взагалі, льотчики народ забобонний? Я не можу сказати однозначно про всіх.
Тому що навіть в мене були певний час деякі забобони, але потім це більше перетворилось, знаєте, як в якусь звичку, яку ти робиш з якоюсь вірою. Думаєш, що от воно так і є 100%. Головне – вірити в те, так, що так, ти робиш. Так, віра, просто віра. І кажуть, що у льотчиків специфічний гумор. Ну так, ми дуже часто жартуємо на темні теми. Це у нас, якби, говорить нам про те, що може статися, але і переводить це в жарт для заспокоєння більш психологічного. Ну, кожний виліт – це ризик. Так, навіть не обов'язково бойовий. Є багато прикладів авіаційних катастроф, коли це ставало у звичайних польотах навіть. Просто в бойовому ризику тебе ще й намагаються вбити при цьому. І ти знаєш про те, що тебе намагаються вбити, і ти готовий до цього. Там, грубо кажучи, все залежить від тебе. Наші штурмовики літають дуже низько, ну це вплоть до висоти 5-10 метрів. І там час на реакцію має бути значно вищий, тому що ніхто не виключає фактора птахів, ті ж самі високовольтні дроти, які натягнуті на висоті 50 метрів. Це треба все облітати. При цьому ти знаєш, що ти попадаєш в ворожі радари, тобі треба маневрувати, іти до цілі постійному навантаженні, тому що твоя система сповіщення про опромінення не замовкає. Може навіть статися банальна відмова двигуна і літак зразу згорітися. Ходимо до літака, ми його гладимо, здоровуємо. Багато хто, я бачив, як це робили, і я так само. І в польоті спілкуємося з ним. Я, наприклад, коли виконував бойові завдання, там по мені стріляли ПЗРК або ще щось сталося, я такий, так, ти чого, ти заспокійся. Так, прицілився, виконав атаку, потім кажу йому, а тепер тікаємо. І оберти додав, і туди. Тобто я його наче інформую про те, що ми будемо робити далі, щоб він не дуже лякався від того, що я його зараз буду виводити на закритичні режими, тому що ми дійсно витискали з літаків все, що тільки можна. Те, що конструктору заявляли, що він не витримає. Здавалося іноді враження, що деякі закони аеродинаміки давалися. Льотчиками зазвичай стають найкмітливіші. А що значить льотчик від Бога? Ну, мені здається, це коли так людина сіла в літак, а інші дивляться, і думають, як у нього так виходить, він же ж тільки сів туди. І того все виходить за найкоротші терміни. А страх взагалі є? Чи таке поняття не може бути, коли ти сідаєш за штурвал? Ви правильно сказали, коли сідаєш за штурвал, це поняття треба відганяти якомога сильніше. В будь-якому випадку піде щось не так, тому що ти щось упустиш, оскільки будеш думати про страх. Але того страху було стільки, коли ти тільки йдеш до літака, вплоть до ватних ніг. Але страх потрібно залишати на землі. Так, так. І ти сідаєш в кабіну, закривають ліхтар, і ти все-таки видихаєш, запускаєш двигуни, чуєш, що вони працюють, і ти вже думаєш про задачу. Капітан Єгор Середюк у 26 років був командиром авіаційної ланки та досвідченим льотчиком. Починаючи із 24 лютого, здійснив більш ніж 25 бойових вилітів. Народився Єгор Середюк на Миколаївщині, у Вознесенську. Він народився у родині військовослужбовців. Коли батьки розлучилися, то він постійно допомагав своїй матері у хатніх справах і у догляді молодшого брата. У 18-му році він разом з Вадимом Благовісним закінчив Харківський університет і так само потрапив на службу до 299-ї бригади імені Василя Нікіфорова. Він був досвідченим льотчиком. Він був серйозним, коли справа саме стосувалась польотів. Єгор так само приймав участь в бойових вилітах. Він загинув 15 квітня 22-го року біля Ізюма на Харківщині. Його літак так само збили російські окупанти. Єгор відводив тоді літак від населеного пункту. Він навіть після того, як відвів, встиг катапультуватись, але через те, що було вже дуже низько, він отримав травми, від яких він помер вже по дорозі в лікарню. Його не встигли довезти. Він з самого початку теж дуже багато здійснив вильотів на Херсонський і Миколаївський напрямок. Він приймав участь навіть у знищенні колони, яка сунула з Херсона на Миколаїв. І ту колону було майже всю знищено,
та Орська нечість тоді розвернулася і повернулася в Херсон для відновлення перегрупування. Це надало дуже багато часу для організації оборони на Миколаївському напрямку. З перших хвилин повномасштабного вторгнення Росії в Україні Кульбакинський аеродром є пріоритетною ціллю для ворога. На світанку 24 лютого 2022 року миколаївці прокинулися від вибухів. Перші влучання ракет були саме по аеродрому. При підході побачили, що вже взлетів Су-27 з чергової ланки, стояла на той момент у нас на Кульбакіну. І зрозуміли, що щось все-таки можливо не так. Отримали зброю, поїхали на аеродром, і там почались прильоти. Ми вибігли в поле, попадали, перечікували цей авіаракетний удар. І після цього ми якось розбились на групки. Я конкретно опинився поруч зі своїм командиром ланки, Вадим Благовісний, ім'ям якого названо вулицю в місті Миколаїв. І він дав команду оббігати висотку, тому що по ній може бути прильот. І він це осмислював і тверезо давав правильні команди. Хапати перший попавшийся літак і летіти на запасний аеродром. Той день, на щастя, ми вивели всі літаки, ми перелетіли на сусідній аеродром і звідти вже почали працювати. Результати роботи миколаївських штурмовиків дійсно вражають. Сотні, тисячі одиниць спаленої техніки і живої сили російських військ. Успішний бойовий виліт залежить і від пілота, і від людей, які готують літак до вильоту. Технік переживає не менше за льотчика бойовий виліт. Літак уходить, він сидить на тому місці і чекає його приходу літака. Зустрічає льотчика, питає, що не так, щоб льотчику було краще працювати наступного разу. Бувають такі ще моменти, коли полетіли парою, ти бачиш, один повертається, а другого нема хвилина, дві, три, але потім він таки повертається. І це, знаєте, ці три хвилини, вони тривають цілу вічність. Як ви зустріли ось звістку про те, що героям-льотчикам, які служили вашій бригаді, їхніми іменами названі вулиці Миколаїв? Я це сприйняв з гордістю. І тепер, наприклад, коли їду додому, їду через вулицю загиблого Вадима Благовісного. І мене бере гордість за те. І я знаю, що я можу розповісти про це іншим людям, що це була за людина. Так само і беручи інших хлопців. Це, звичайно, дуже добре. Що для вас значить захищати свою країну? Для мене це значить захищати свої родини і захищати землі, на яких живуть наші родини. Головне, не забувайте, завдяки чому ще стоїть місто Миколаїв. І вірте в Збройні Сили, допомагайте їм, якщо ви маєте на то змогу. І ми неодмінно повернемо всі наші території. З 7 листопада 2023 року на Миколаївському аеродромі здійснили ритуал спалення фортепіано в пам'ять про загиблих льотчиків під час повномасштабного російського вторгнення. Льотчиків 299-ї бригади тактичної авіації імені генерал-лейтенанта Василя Нікіфорова. На музичному інструменті написали позивні пілотів та бортові номери літаків. Їхній політ триватиме вічність. Ми ж маємо зберегти пам'ять про героїв, які захищають небо. Авторка та ведуча програми Оксана Хмельова. Текст озвучила Тетяна Милякіна. Монтаж Наталія Квашенко.